Так, ну що, цей чудовий весняний день, який мені спаскудили вже разів з декілька. От, ми починаємо, там, не вважайте, що я зараз буду паскудити день вам. Починаємо нову підтему, переходимо до алгебрічних систем з двома операціями. От. Ну, сказати, що матучка, я вам по поверхні це нічого не сказати, у крипти наступного року буде цілий семестр про це. От. А ми, ну так, що, значить, ви якісь слова ключові знали. Отже. Значить, ми розглядаємо якусь множину, це так красиве, так? І задамо на ній дві операції. Одну з них будемо позначати плюсиком, іншу будемо позначати крапочкою, будемо називати відповідно додавання і множення. Так? І ми кажемо, що така система з двома операціями називається кільце. Ну, власне, тому і це слово рівних. Так? Значить, якщо ви розглядаєте множину R тільки з операцією плюсик, то це буде облова група. Якщо ви розглядаєте множину R з операцією крапочка, то це буде напівгрупа. І ці дві операції пов'язані між собою законом недостовірності. Для довільних елементів А, Б і С нашого красивого R. Якщо ви А помножите на Б плюс С, це все одно, що А помножите на Б і плюс А помножите на С. Так? А якщо ви А плюс Б помножите на С, ну, відповідно, буде А на С плюс Б на С. Вот. Ну, ці речі нам вже плюс-мінус знайомі. Плюс-мінус, ха-ха. Так, дистрибутивність, ну, це штука, яка не випливає з властивостей якоїсь одної операції, тому що це властивість з двох операцій. Так, ви знаєте, ще з часів ДМ1, що деякі операції в парі дають вам дистрибутивність, деякі не дають. Додатково, значить, якщо наша множина R буде складатись з одного елементу, які будуть нейтральними відповідно по плюсику, і це дуже нудна виходить група. Ну, в ній нічого не відбувається, так? Оце один елемент сам себе переходить. Тому дуже часто в означення покладають, що R повинно містити щонайменше два елементи. От. І далі, коли ми будемо розглядати якийсь окремий видий кілець, ну, стане зрозуміло, чому нам потрібно саме два. Спойлер, що був нейтральний елемент по плюсику і окремий нейтральний елемент по множенню. От. Так, ну приклади якісь. Приклади всі ці вам чудово відомі, насправді. От. Ну, найвідоміший вам приклад – це кільце тісних чисел. З штатними операціями додавання множини. Так? Ну, що у вас по додаванню облова група? Завжди є від'ємні числа, які є оберненими за додаванням. Так? От. Що у вас закони дистрибутивності виконуються? Ну, я сподіваюся, мені не треба це все вам пояснювати. Так? Ну, добре, робите ви, що не треба. Окей. Розглянемо множину з великих одиничків. В якості додавання будемо використовувати XOR, побітове додавання. А в якості множення – побітове множення, операцію логічну та. І це кільце. Це найменше, найпростіше, нетривіальне кільце, яке тільки можна вигадати. Так? Що у вас виконується тут дистрибутивність? Легко перевірити таблицю із простю. Так. От. Що воно тут виконує всі необхідні аксіоми? Ну, теж, власне, брутфорсом берете і переконуєте, що воно виконується. От.
Окей. О, третє відоме вам кільце. Візьмемо кільце лишків. Воно так називається, кільце лишків, так? Операція додавання за модулом N, операція множення за модулом N. Ну, так само. Всі ці операції відомі, суму лишків це лишу, добуток лишків це лишу. Закони дистрибутивності виконуються, тому що вони успадковуються від відповідної операції на ціле число. Вот. Трішечки менш тривіальні приклади. Чому розглянемо множину усіх полінобів? Ну, тобто це всі поліноми з дійсними коефіцієнтами, так? От. І множину усіх рядів. Так, вже в людей матині стабильні. Окей. Так, ну поліноми це у вас буде сума по k від 0 до якогось m, а k на x в степені k, де у вас m ціле невід'ємне, а k ці усі дійсні числа, так? Ну, сума степенів x з коефіцієнтами, так? Ряди — це нескінченна, відповідно, сума степенів x з коефіцієнтом. Не. Так от, якщо ми до цих поліномів і рядів будемо застосовувати операцію додавання і операцію множення, от, ну, для поліномів це, звичайно, додавання і множення, трошки розкриваєте, так? От, по коефіцієнтам збираєте. Для рядів те саме, тільки воно нескінченне. Ну, там, відповідно, є свої формули. От. То у вас це буде кільце. Тобто вони будуть, у поліномів і рядів будуть приблизно такі ж властивості, як і у дійсних чисел. Не усі. У дійсних чисел властивості трішки більше. От. Але це насправді дуже круто, тому що можна перетягати якісь речі з чисел на поліноми і на ряди. І є прям цілі напрямки математики, які узагальнюють властивості чисел, переходячи до поліномів і рядів. Більш того, якщо ми будемо розглядати коефіцієнти не дійсні числа, а якісь взагалі з довільного кільця, ну, тобто розглядати ось такі штуки. Так, це поліноми і ряди, тільки коефіцієнти беруться з якогось кільця. Ну, наприклад, з цього. Так? От. То воно все одно буде кільцем. Так, і відповідно будуть володіти дуже приємними властивостями. Ну, от якось так. Множина полінометів — це кільце, так? Да? Ну, ось це кільце і ось це кільце. Ну, множина не є кільцем, кільцем є множина з операціями. А операція додавання і множення тут, ну, як звичайних полінометів. От. Тобто, хочеш, можеш розглядати ці штуки як функції від x, і x приймає якісь набори значень, так? Ну, це одна трактовка. От. Тоді тут операція — це просто операція над дійсними числами. Просто число представлене в вигляді якихось форм. От. З рядами, ну, тільки там, де ряди збігаються. Але насправді ці властивості кілець працюють навіть там, де ряди не збігаються. Можна, там, скажімо, добуток рядів обчислювати по коефіцієнтно. Це буде кожен коефіцієнт рахується за скінченну кількість операцій. От. А при цьому ряди будуть збігатися тільки в точці, як дорівнює нулю. І все. От. Комбінаторика — це дуже часто такі штуки використовуються. Там це прям один з ходових методів, як це все робити. От. Що ви ж матині вже повинні степенові ряди, збіжність, радіус збіжності? У історії прийшло. Ага, ну, якраз. До слова прийшлось. Так, що нам тепер потрібно знати з простих властивостей? Так, у нас там один черка. Поздоров'я з прийомом на роботу. Так.
Так, значить, дивіться, ну от ми виписували, да, окремо R з плюсиком, окремо R з множенням, ну в цих штук є свої назви. Значить, якщо я буду писати R плюс, це буде адитивна група кільця. За означенням кільця це буде аболова група, тобто це найприємніший взагалі для нас випадок алгебраїчної структури. От, веде себе як власне дійсне число. От, значить, нейтральний елемент адитивної групи зазвичай позначається як 0. Так. Або якщо нам треба уточнювати, буде 0 кільця R. Так? От. Значить, чому він позначається нулем, зараз доведемо. Для додавання це буде нейтральний елемент, а для множення це буде чесний нуль. Тобто множити на нуль, одержуєте нуль. Так? От. Тому, ну, власне, традиційне позначення. Так, що нам ще треба знати? Обернення. Задавання будуть позначатись традиційно для адитивної форми запису, так? Мінус А. Так? Ну, відповідно, коли я буду писати А мінус Б, це насправді буде А плюс мінус Б. Так? А мінус Б це відповідно обернений до Б. Так, що нам ще треба? Да, є така штука, як, ну, називаємо її скалярним добутком, хоча це не зовсім правильно. Значить, для довільного цілого числа m, ми можемо розглянути добуток m на a, де a якийсь елемент кільця. І що це буде? Ну, це буде або a плюс a плюс a плюс a m разів, якщо m більше нуля. І це буде мінус А плюс мінус А плюс нуля плюс мінус А мінус М разів, якщо М менше. Ну, я це виписую. Ми це насправді користувалися вже 4 лекції, тому що це вже в степені М. Це так означається степінь для адитивної форми запису. Але зараз виписую, тому що ну, у нас тут крапочка використовується як множення у кільці. Це не множення у кільці, тому що m не є елементом кільця, взагалі кажучи. M це коефіцієнт. І ми просто визначаємо ось такий вид операцію від різних множин. От, яка буде ось такою. Так, ну і що? Ну, давайте тепер доведемо, що 0 це 0. Це буде або обернене до першого помножити на друге, або перше помножити на обернене до другого. От перший пункт я докажу, а другий залишається вам в якості легкої вправи для слухачів. Так. Ну що,
цього ми починаємо. Очевидно, що 0 дорівнює 0 плюс 0. Очевидно? Так. Це нейтральний елемент за додаванням. Додаєте, нічого не змінюється. Додаєте до самого себе, одержуєте сам себе. Окей. Значить, тоді, якщо я 0 помножу на а, то це буде 0 плюс 0 помножити на а. За законом дистрибутивності, це буде 0 помножити на а плюс 0 помножити на а. Згодні? От. Тепер за властивістю нейтрального елементу я можу зробити ось так. Можу? Можу. А тепер я застосую правило скорочення. Тому що за плюсиком у вас група. Якщо ви додаєте щось однакове до лівої правої частини, ви можете його скоротити. Та-дам! Чорна магія. По кроку. Властивість нуля як нейтрального елементу за додаванням. Раз. Помножили на довільний елемент. Можемо множити що завгодно на що завгодно, бо там, де визначена операція множення. Застосували дистрибутивність. Одержували. Так? Додали ще раз нейтральний елемент. Можемо додати? Можемо, хто нам заборонить. Маємо тут, значить, ну, поза минулої пари, це було x помножити на a, а це було y помножити на a. Да? І ми скорочували a. В групі можна. Тут замість множення плюсик, але це все одна група. І правило скорочення працює. Скоротили. І залишилося, що 0 дорівнює 0 помножити на а. Ну, я думаю, довести, що а помножити на 0 дорівнює 0, ви вже зможете самостійно. Ну, спробуйте хоча б. Я вас вірю. Ви можете. Так. Тепер дивіться, якщо ми кажемо, що елемент кільця оборотний, це ми маємо на увазі оборотні за множенням. Тому що за додаванням всі оборотні, і не треба їх виділяти в якусь окрему категорію. Так? Тобто ми кажемо, що елемент А кільця оборотний. Якщо існує такий елемент А мінус першим, якщо А помножити на А мінус першим, це А мінус першим на А. От. Ну і це буде, відповідно, одиниця. Так? Що я тут некоректного зробив? Я ввів одиницю, якої в кільці може і не бути. Так? Тобто це означення вимагає, значить, наявності нейтрального елементу за множення. Тобто такий елемент зазвичай позначається як одиничка. Ну або одиничка з індексом R. Та що в нас декілька кілець, і нам відповідно треба розрізняти їх одинички між собою. Значить, без одиниці ви відповідно нічого обертати не можете. Да? Тобто, фактично, вам потрібно, щоб воно за множенням було моноїдом щонайменше. Так. От. І тоді, якщо у вас є нейтральний елемент, то ви можете ввести поняття мультиплікативної групи кільця, яке традиційно позначається як R із зірочкою. Тобто, це множина усіх таких елементів кільця, які є оборотними. От. Ну, якщо у вас є нейтральний елемент, то він сам собі обернений. Відповідно, R зірочкою буде складатися щонайменше з одиниці. Так? От. А можливо ще з чогось такого. От. І дуже простий факт. Якщо ви візьмете от множину усіх оборотних елементів кільця з операцією множення, ну, у вас буде група.
доведіть самостійно. Ми це насправді доводили, що, здається, коли вводили поняття оборонності. От. Вот. Згадайте, де ви вже використовували такі штуки. Денису 4 роки пройшло, він пам'ятає досі. Ну, беремо кільце за N. Що тоді таке за N із дірочкою? Ну, жена всіх елементів, які взаємно прості з модулем, і відповідно для них існує обернений за модулем, а обернений за якою операцією? За множенням, так? От. Тобто це насправді просто стандартне позначення для довільного кільця, так? От. Бо в ZN, ну, можуть бути, скажімо, дільники нуля, ми до цього ще дійдемо. Так? Ну, тобто елементи, в яких немає обернених. Так? Ну, там. Елемент 2 за модулом 6 оберненого немає, тому що він невзаємно простий. Так? От. Тут ми беремо тільки ті, які мають обернені. Значить, треба просто довести, що це замкнена штука. Ну, що якщо ви берете два оборотних елемента, то їх добуток теж буде оборотним елементом. Як це довести? Беремо перші лекції, де ми виписували всі властивості. І шукаємо, як буде будуватись обернений елемент для добутку двох елементів. От. У нас тоді навіть з Олексієм була певна дискусія, в якому порядку можете там складити. Ось. От. І якщо ви доведете замкненість, то далі всі аксіоми групи вже автоматично починають виконуватись, тому що ну, асоціативність успадковується, тому що в кільці R множення на півгрупа, значить асоціативність є. Нейтральний елемент, він оборотний, відповідно, він буде належати цій групі. Ну і ви взяли тільки такі елементи, в яких є обернення. Ну все. Обернені до них теж будуть оборотними, і відповідно теж будуть належати цій групі. Ну і доводи фактично вже, хоча і на пальцях, і на словах. От. От, власне, коли ми кажемо про кільця, фактично у нас декілька структур насправді розглядається завжди. Так? Тобто у нас є завжди адитивна група, це такий фундамент, на якому це кільце будується. От. І є мультиплікативна група, і є просто множення. Так? Не всі елементи кільця належать мультиплікативній групі. Нуль, наприклад, не належить. Тому що ви не можете помножити нуль на якесь число і одержати одиничку, якщо в кільці щонайменше два елементи. Тобто виходить, що адитивна група кільця і мультиплікативна група кільця — це типу підмножена кільця, правильно? Ну, адитивна співпадає, ну, як множина елементів співпадає з самим кільцем, тому що ми кільце за додаванням утворює абелову групу за означенням, так? А мультиплікативна — ні. Більш того, в тебе, ну, є кільця, в яких, в принципі, нема мультиплікативної групи, тому що нема нейтрального елементу, так? От. Там така структура, вона просто зникає, немає. Просто ми такі кільця не дуже любимо. От, нам зазвичай от, хочеться, щоб був нейтральний елемент, і тоді відповідно вся ця структурованість нам всередині з'являється. Ось. На. Окей. Тут я, мабуть, зроблю маленьку паузу і розкажу вам про трішки іншу алгоритмічну структуру.